сміттєпереробний завод у Чернігові. Ймовірно, вже цього року його розпочнуть будувати. Відповідальний за проект начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц під час ранкової наради у мерії доповів міському голові про графік підготовки до його реалізації. Що стосується проекту, то я особисто не говорив з віце-президентом ХЦП в Познані, але я це планую, і якщо я проведу попередні розмови, я вам доповім, і якби треба їхати з ними розмовляти. Якщо все добре вдасться, то я думаю, що на сесії в серпні я буду виходити з пропозицією виділити кошти на проєктування, тобто щоб об'явити міжнародний тендер. Крім того, Владислава Трошенко доручив заступникам опрацювати інформацію щодо пайових внесків діючих в інших містах України. Запропонував встановити відсоткові ставки для виробництва 0%, житла 4%, нежитлових приміщень 10%. Мер міста попросив підготувати відповідний проект на сесію міськради, яка відбудеться 29 червня.